Привіт, друзі! Абзац повернувся. Велике свято Водохреща або річниця перших куль на Грушевського. Як звичайний день в українській школі перетворився на парад бандерлогів до роботи. Сьогодні в абзаці марш проти буків, градів та терору. Як трагедія під Волновахою збурила та згуртувала українців сходу та заходу. Чому мало от таких мероприятий? Подяка за активну антиукраїнську позицію. Закройте двері за позуху. Вона так вправно підтримувала антимайдан та сепаратистів, що її призначили директоркою школи. «99 обстрілів за добу. Рівно стільки разів бойовики атакували сили АТО та населені пункти на сході країни. Під прицілом набоїв Донецьк. Зруйновано будинки, лікарні, магазини, кав'ярні. Місто сьогодні очима мирного жителя. Дивімося разом. Больниця номер 3. Фасад повністю розбитий. Стекла розбиті, пострадало тут на третьому етажі дитяче відділення. А на втором этаже вот эта кардиология. Слава богу, что смертельных жертв нет. Пострадало 2 человека с легкими ранениями. На лестницах куча стекла, грязи, стены все в осколках. Это детское отделение третьей больницы. Слава богу, никто не пострадал. Успели вывести всех детей. Видимо, это не первый взрыв, который сюда пришел. Видимо, где-то был раньше. И они еще после первого взрыва успели эвакуировать всех детей. Никто не пострадал, слава богу, никто не пострадал. Успели вывести всех деток? Успели, да? Всех, да. Это кардиологическое отделение. Оно наиболее пострадало. Здесь прям крыльцо пролетел снаряд. Вон видно. И поэтому крыльцо на себя, наверное, взяло всю удар. Весь удар, и здесь только осколками и взрывной волной. Вот это все разбило. Пробило отопление, он все парит. Вы здесь были когда? Да, вот на той кровати. И куда вытекали? И продолжаю. Ну, по коридору вниз. Подвал, да? Подвал. Окна, дверь еще повылетела. Вот мы остались. Сейчас команда до нас, значит, всех собирается, кто может домой добраться. Остальных спустили в подвал. Взрывы и сейчас не прекращаются. Он слышу, бахкает, бахкает. Когда все это успокоится, никому не известно. Это спальный район, текстильщик. Ровно в 5 утра сюда вот на дорогу прилетело что-то, мина, снаряд. От взрывной волны в доме стекла повыбивало. И вот разрушено несколько ларьков предпринимателей. Люди выгребают стекла. Ларьки полностью разбитые, но люди говорят, слава богу, что не было пожара. Здесь очень оживленная дорога. И избежать жертв получилось, потому что произошло в 5 утра, вот прямо на дорогу упал снаряд, а эта дорога ведет в центр города. Такие выстрелы мощнейшие, мощнейшие выстрелы, прям били дома, вот так резонанс шел по стенам. Что теперь делать будете? Хорошо, как и все. Слава богу, не сгорело, да и ладно. Были живы, заработали. А это, наверное, зоомагазин. Что делать будете дальше? А что делать? Нечего делать. ЧП нет. Ну, а ваши птички, животные, кто-то пострадал, нет? Нет, слава богу, нет, это тепло было. А попугай до минус 10 терпят. Я имею в виду, от осколков ничего никто не разбил, никого не убило, да, из животных? Из животных, слава богу, нет. Здесь снаряд прилетел прямо в летнее кафе, вот воронка от него. Кафе практически разворотило полностью. А здесь в округе везде дома, со всех сторон. Вот дома. Здесь дома, это жилой квартал. Это район Семашко. Вот сюда прилетел снаряд какой-то. Прям вокруг жилые дома. Вот частный дом пострадал. Совсем забора нет. Все черное. Черный снег. Сейчас здесь происходят тоже работы ремонтные. Вон ремонтируют электропровод для трамвая. Такая картина после выходных в Донецке. Боронять нашу країну не лише українські громадяни. Днями на сході загинув житель Грузії. Чоловік захищав Донецький аеропорт. Його тіло сьогодні доправили до Києва. А що ще трапилося в Україні сьогодні? Давайте дивитися разом.
8 ранку, Одеса. Свою першу спокійну ніч 20 кіборгів провели в міському шпиталі. Вчора героїв привезли з Дніпропетровську. Загрози для життів немає. У більшості рани середньої тяжкості. Втім, напередодні одеські волонтери попросили людей здати кров для наших бійців. І що ви думаєте? Народу прийшло стільки, що прийняти всіх лікарі навіть не встигли. Нині кіборгів більше непокоїть навіть не власне здоров'я, а те, як там інші. Та чому воювати довелося практично голими руками? Це бої, які нас стріляли, вони аж шманали, забирали ручне оружие. Коли казали, що все хорошо, а нас 4 числа вже обстрілювали там всіми. І ми не могли дати відповіді. Я ні артилерія не працював. Ми стріляли тим, що могли. 11-та. Луцьк. Волинські священники скинулися і купили автівку для українських бійців АТО. Ось вона сяє тигром на капоті. Самомісний «Фольксваген» дістанеться батальйону «Київська Русь». Він, щоправда, не новий, однак швидкий і економний, кажуть пануці. Скільки коштував, служителі церкви мовчать. Сьогодні авто окропили священною водою. Кажуть, це найкраща броня від ворожих куль. Пошли благословення Твоє на автомобіль цей, і ангела Твого до нього пристав, щоб ті, хто рухається в ньому, охоронялись ним. Кошти це церковні, це з того, що пожертвують люди, це те, що ми маємо церковні гроші. Ми за них, власне, і купили, придбали цей автомобіль такий, який їм потрібен. Ось вони визначилися в марці, вони дивили по інтернету, ми його вибрали. 13-те. Дебальцеве. Багатостраждальне містечко знову трусонуло. Місто обстріляли. Очевидці кажуть, з позицій бойовиків. На центральних вулицях будинки без дахів, з вибитими вікнами та дірявими стінами. Навіть бетонний паркан пробило, як картонний. Загинули двоє – батько та 12-річний хлопчик. Поранені 10-ро. Серед них у тяжкому стані матір з 8-річною донькою. Найближчим часом ситуація може стати ще більш напруженою. Сепаратистам суне підкріплення. В РНБО повідомили, 2 російські батальйонно-тактичні групи вже перетнули кордон з Україною. Російська Федерація продовжує перекидати на схід України у районі безпосереднього зіткнення значну кількість бойової техніки і живої сили. При цьому російські військовослужбовці наносять на свою техніку позначки, характерні для української армії. Давай трохи змінимо тему. Давай. На кого я тобі схожу? На зайчика, звісно. Ні. Ні? Я бандерлог. Бандерлог? Да. Щось не схоже, ну, але... Ну, принаймні, такими їх уявляють у Чернігові. Слухай, ти з такими висловами про бандерлогів, будь обережна, що за такі десяточку можуть вліпити. Ой. Ув'язнення, звісно. Як звичайний шкільний день перетворився на бал бандерлогів? Та чому активісти і батьки підняли бунт проти директора школи, знає наш стурбований Артем Шоковий. Абзац у Чернігові. Врача, давайте скорую помощь и милиции сюда. А что случилось? Только меня обрызгали из газового баллончика. Так начался самый обычный день в одной из черниговских школ. А все потому, что и учителя, и родители, и активисты ну очень рады видеть нового директора школы в один из первых ее рабочих дней. Вы наказали, что это бандерлоги, так? А вы сидите, а я директор. Я законный бандерлог. Разрешите мне на рабочее место. Подождите, девушка. Обычное утро в Чернигове, 35-я школа. Почему мы ее снимаем? Да потому что здесь сегодня произойдет парад бандерлогов и массовые акции протестов. Идемте, покажу. За образование без бандерлогов. Скоробогать калюстрацию. Нет сепаратистам. Чего только не наслушался я в этих школьных стенах. В шоке все. И учителя, и школьники. Почитают батьки детей, и начальство в школе. Выйдите, будь ласка, поговорить. Чем именно не угодила новая директриса всем этим людям? Вот, собственно, ее риторика. Так сказать, без купюр. Если даже кто-то из вас видел и слышал, что в нашем городе Чернигове удалось бандерлогам захватить власть, то это неправда. Между этими мальчиками, милиционерами, оставшимися в области, и бандерлогами стали мы. Кто убивает? Чьи пули летят в наших детей? Американские! Неужели вы до сих пор не прозрели или не увидели? Неужели вы хотите
в свое время Людмилу Скоробогатько называли звездной надеждой партии регионов. Как думаете, что случилось с экс-регионалкой и участницей антимайдана с приходом новой власти? Не поверите! Она спрятала свою георгиевскую ленточку в карман, снова полюбила Украину, родной Чернигов, ушла из политики и захотела вернуться к истокам. Педагогика, мол, ее призвание. Но в искренность чувств женщины никто не верит и к детям подпускать не желают. У нас есть такой зауч Сергей Андреевич. Он прекрасный учитель, он прекрасный организатор. Дети его любят. Ранним утром прямо у самой школы госпожу Скоробогатько встречают холодным орошением. В баллончике далеко не термальная вода, а перцовая смесь. Те, кто внутри школьного здания, разъяренные, но гранат в толпу не бросают. Пытаются поговорить с новоизбранной руководительницей мирно и донести главную претензию. Не место вам, тетенька, в школе. Но пока безрезультатно. Не зривайте навчальний процес. Ви не поговорите з людьми. И вы почуете думку щодо вашего призначення. Визитеры настойчивы и креативны, как настоящие, так воспетые экс-регионалкой бандерлоги. Бандерлог. Так ты мало. Бандерлог. Ломились в двери все в поисках директора, куда же она пропала. Через окно не могла, в конце концов, решетки на окне. А вон милиция подоспели. Милиция тоже, мягко говоря, в шоке. Не знают, куда попали. Маскарад? Утренник. Достучаться до Людмилы Ивановны в кабинет, пытаясь уже со стражами порядка. Я не могу ее найти никого. А давайте, может, попробуем к ней зайти? Вот сейчас мы попросим представителя милиции постучать, а вось что-то да выгорит. Новый директор не только журналистам играет в кошки-мышки, а еще и с милицией, скорой. У последних, кстати, второй ложный вызов. Веселые покатушки! И так уже больше часа, и скорая, и милиция туда-сюда катаются. Иду на поиски директрисы сам. Раз не получается через парадный вход, попробуем через окно пообщаться. Людмила Ивановна! Может, хоть через форточку пообщаемся? Это мы, журналисты! А в ответ тишина. Вон коллегам можно помахать. Коллеги, здрасте. Здрасте. Окей, намек понял. Отправляюсь к тем, кому пришла сия гениальная идея назначить на эту должность госпожу Скоробогатько. В мэрию. Мэра на рабочем месте не оказалось. Учуяв запах жареного, он, как всегда, отправился в командировку. А мы пойдем пообщаемся с начальником управления образования. А там, по случаю всего этого школьного бала маскарада бандерлогов, работа закипела. Сидят чиновники и голову ломают над тем, как школе без Людмилы Ивановны выжить. Ведь всем директорам директор. Ввиду того, что вот такой накал, может, все-таки стоит отказаться от этой идеи? Я думаю, что мы проведем ряд консультаций, порадимось и будем приймати и вживати відповідні рішення. Ще раз повторюю, для мене дуже важлива професіональна людина. Людина, яка попрацювала старшою піонерською вожатою. Ах, вот оно что! Все дело в пионерской зорьке. Вот он секрет большого профессионализма Людмилы Ивановны. А вот люди с чиновниками не согласны. Вот не выходит проглотить ни бандерлогов, ни пули американские. Об этом и пытается докричаться под мэрией. Вы знаете, мне было дивно, как педагогу прочути про новое призначение. Нашлись на митинге и защитники госпожи директора. Немного, правда, но тоже были. Если так против, почему не поднялась вся школа, а пришло несколько человек? Школа мы не знаем как, а Майдан против нее. Причем категорично. Майдан? Почему? Кучка людей должна обсуждать. Не надо нас человека. Кучкой называть. Мы представители Майдана, а не кучка. Почему? Значит, Скоробогатько не должна воспитывать детей. Однозначно это. Она тоже как в школе работала и знает. Прекрасно, что это такое, что школа – это ее. И если ее назначили компетентные люди, значит, она достойна этого. Сама же Людмила Ивановна своей вины не видит. Ни в чем. Это, кстати, она. Как-то улизнула из кабинетного плена. Говорит, что никогда ни на черниговцев, ни на майдановцев и слова кривого не сказала. Мене не пускали в школу, да, за слово бандерлоги. Не вас, не дітей, нікого я не мала на увазі, сказавши це слово бандерлоги. Для мене люди, які не будували, не робили нічого, а руйнували, крушили, розламували, оце люди, які не чують і не бачать,
це є люди неуправляємі. Тому я використала цей літературний термін. І так, це було мною сказано, але це було зовсім в іншій ситуації, зовсім і давно. Женщина уверена, всі ці пікети – подстава. Всі активісти просто прийшли поорати за деньги. Зрозуміла, що це проплачені люди. Я от сюди йшла, мені вже передзвонили, навіть сказали, скільки де платили, скільки заплатили тим, що стояли під міською радою, скільки заплатили тим, що в мене бризгали, скільки тим, що ряжені були. І поки толпа клевещет і завідує, Людмила Івановна теж здаватися не збирається. Мені дуже-дуже прикро, якщо люди думають таким методом мене залякати. Я сильна жінка. Я сьогодні приношу великі-великі вибачення батькам, учням і вчителям моєї школи. Ми ще з вами будемо працювати обов'язково. І ми доведемо, що я прийшла, щоб колектив був згуртований, міцний, щоб школа стала кращою. Сколько раундов впереди и кто кому уступит? Как утверждают противники директора школы Скоробогатько, акция будет носить многосерийный характер. Поэтому запасаемся попкорном и ждем продолжения саги о педагогах и бандерлогах. Но просто спрятать георгиевскую ленточку и перебежать из одного лагеря в другой сегодня удается далеко не всем. Украинский народ нехило наточил зубы на мусорных люстрациях. Вы наказали, что это бандерлоги, так? На ось і продовження. Вже сьогодні стало відомо, що директорка школи написала заяву про звільнення. Відповідний наказ видало управління освіти міської ради. Ось вона, заява. Ну і до іншої теми. Я, Волноваха, під таким гаслом учора містами України та світу пройшов марш миру. В пам'ять про загиблих біля Волновахи до акції приєднався і президент Петро Порошенко з дружиною. Нагадаю, днями терористи обстріляли рейсовий автобус. Загинуло 12 мирних жителів у Москві. На марш миру з квітами та лампадками вийшли і росіяни. А яка акція відбувалася в Україні і який ефект дають ці заходи, знають наші небайдужі Саша Джусупов та Катя Сенченко. Без слез смотреть эти кадры совершенно невозможно. Страшный теракт. Не за океаном. Наша реальность. Наши близкие. Люди нашей страны. Без малого год на востоке страны боевые действия. Украинцы – мишень для боевиков и террористов. Я Волноваха. Я Донецкий аэропорт. Я Иловайск. Я Украина. Это не просто слова. Это крик души всех, кто пришел на марш солидарности из-за убийства простых украинцев террористами. Я знаю из опыта на проплаченных митингах никто не улыбается и старается не светить фейсом. А здесь тысячи сияющих глаз и совсем другие симптомы на лицо. Кто-то считает, что украинский марш солидарности – это наследование французов. А я думаю, что это мы вместе еще год назад подали всей Европе пример. И это случилось не где-то там, а здесь, у нас, в центре украинской столицы. С 1 декабря мы решили 2013 года все-таки прийти и стоять. Мы с тех времен еще здесь. Да, равнодушие, мы считаем, это самое страшное. Только социальная активность каждого. Чем нас будет больше в Украине, тем быстрее будут перемены. Мы из Донецка, мы присоединились к нашим вот знакомым из Киева. Мы защищаем наших сограждан, моих соседей, моих друзей. В конце концов, свои дома, своих коллег, своих... Все свое. Мы очень скучаем. Мы очень хотим вернуться. Здесь нет скотства, здесь нет жлобства. Здесь родные, любимые люди. Вот такой секрет Майдана. Здесь собираются родные люди, у которых есть совесть и душа. И которые за бабло не пойдут предавать родину. Но так свободно, как в столице, чувствуют себя не все украинцы. В Одессе акция обещала быть немноголюдной. Может, одесситы просто испугались? Еще бы, у нас за последние месяцы совершено 7 терактов, подрывов, нападений на волонтеров и патриотически настроенных граждан. На акции поначалу даже не хватало рук зажечь знаковую надпись «Волноваха». Решаю помочь.
Представляете? Свечки зажечь, поможете? Ну, не проблема. Может, поможете свечки давайте, зажечь? Да. Это девочки с вами, да? Ну, да. Может, они тоже помогут? Может, у кого-то еще есть спички? Спасибо, спасибо. Нет, зажигалка очень трудно будет, держите спички. И вот уже через 15 минут с облегчением понимаю, одесситы не болеют равнодушием. Вокруг меня уже десятки людей с плакатами, цветами и свечками. Каждому из них невыносимо больно слышать об убийствах на родной земле. Я плачу за загиблыми, за ранеными. Не забудем их. Память погибших, вот, тех, кто расстреляли в автобусе. Но это вызывает ужасную боль. Я не чувствую страха, я чувствую ужас за все происходящее. Для меня наша Украина, какая бы она ни была, но это как моя семья, как моя мать. Родной матерью Украина стала и россиянке по паспорту, но украинке в душе Наталье. Она живет в Одессе 7 лет, ей есть чем сравнить происходящее. Говорит, сценарий у российской машины всегда один и тот же – запугать, подчинить и съесть. Запугивает Украину, Одессу запугивает. Вам страшно? Ну, как сказать, мне неприятно и страшно, конечно. Поэтому и хочу, почему мало вот таких мероприятий. Мы на марш мира ходили. И даже бегло взглянув на людей, которые пришли на Соборную площадь, можно определить, что их от 350 до 400, а может даже и больше. Так что, несмотря на все теракты и нападения, которые были совершены здесь в последнее время, можно сказать, что Одесса не испугалась. Посеять панику, заставить молчать и смириться с беззаконием – главная задача противника. Все последствия оппозиции «Моя хата с краю» мы каждый день наблюдаем в пылающем Донбассе. Ведь на оккупированных территориях Украины террористы не кормят местных пирожками, а нагло размещают оружие смерти в жилых кварталах. Чтобы восторжествовало зло, необходимо лишь одно – чтобы хорошие люди бездействовали и молчали. Помните, равнодушие убивает. Якщо ви вважаєте, що якусь тему абзац просто зобов'язаний порушити, пишіть нам на адресу abzac@ukrnet. Хотіли власної квартири, а дістався картковий будиночок. За інформацією Українського аналітичного центру, в країні не погашено майже 8 мільярдів доларових позик. Ну, це й не дивно. Де брати гроші? Як курс зеленого росте, як на дріжджах. От як перестати бути заручниками доларового кредиту на оселю? Вихід шукала наша кмітлива Надя Рогозіна. Доларовий кредит сьогодні ніби страшний сон, а для Ані – жахлива реальність. В этом месяце мы должны были заплатить 750 долларов. Угу. Раньше это было 5000 гривен, сейчас это 13000 гривен. Тобто майже втричі більше. В оцю омріяну трикімнатну квартирку вона з чоловіком та доньками сподівалися в'їхати ще улітку. Здесь будет шкаф для детей, здесь будет двухъярусная кровать, это двери, ну а что делать, там туалет. Поки пользуемся таким, що є. Документи на власність підписали рік тому. По документам ми повинні були платити в гривнах. Но момент такой, що стоимость квартири фіксується в доларах США, і ми платимо по курсу на момент виписки платежа. Аня з чоловіком добре заробляють і були певні, кредит потягнуть. Коли почався кризис, значить, у нас в країні курс долара пішов кверху, там 9 гривень, ми как бы, ну, нормально. 10 гривень, ну, тяжело, ну, нормально. Уже почали з опаской, думали, ну, може він вернеться назад. Після того, як курс долара прискочив там 15-16 гривень, ми поняли, що ми попали. Ще рік тому ось ці голі стіни коштували 800 тисяч гривень. Сьогодні їх ціна – 1 600 000. Якщо так піде і далі, я не здивуюся, що вже наступного літа ця квартира вартуватиме, ну, 3 мільйони. Тепер Георгій працює на 3 роботах, аби хоч якось прогодувати родину і забудовника. Такій пастці опинилися тисячі українців. Вони пробують достукатися до влади, бо ситуація деколи і справді абсурдна. Брала кредит в 2008 году по курсу 4,75. А тепер курс такий. Кредит на що брали? На квартиру. Скільки брали? Брали 62. Виплатила 24 тисячі і должна ще 62 плюс пеня, ну, в общем, наверное, більше 100 тисяч. Уявляєте, ніби нічого і не платила 6 років. Не хотіла б я мати кредит у доларах, але як викручуватися цим людям?
Та насправді у горе позичальників таки з'явився шанс на порятунок. Комерційні банки, перепрошую, надають можливість позичальнику сплачувати свій валютний кредит по курсу 7,99, якщо це говорити про долар. Здавалось би, можна заспокоїтися, але виявляється, по 7,99 будуть платити лише ті, хто винен гроші банку. А отже, для сім'ї Ані це нічого не міняє. Вони платитимуть за шаленим курсом, бо позичили не у банку, а напряму у забудовника. А на нього жодного впливу. Але, як виявилося, завжди можна спробувати з ним домовитись. Ми зі всіма домовляємося. Тобто ми от багато квартир ми допомагаємо продати. Тобто ми ні одного чоловіка не забрали квартиру сьогодні. Із 4 тисяч. Ні одного не виселили, ні з одного не взяли штраф. Але й на цьому підводні камені не скінчилися. Шалена знижка на долар діє лише на іпотечні кредити. Всі решта в прольоті. Ми повинні були платити щомісячно 3500 гривень. На сьогодні ми вже платимо за кредит 7200. Олі теж не світять поступки від банку. Тепер або продати машину і втратити всі виплачені кошти, або покласти зуби на полицю. Уже з весни почалися і у мене, і у мужа проблеми на роботі, і роботи якби нет. І, відповідно, якщо раніше ми, може бути, могли дозволити собі 7200, і то от, нашкрябати, то зараз це невозможно практично. Але із банків взяти нічого. Вони нині самі в глухому куті. Нам ніхто льгот по депозитній стороні не дає. Да? Банки зобов'язані виплачувати депозити в повному об'ємі без пересчету по якому-либо курсу. І це значно серйозніша проблема, ніж здається на перший погляд. Без державної допомоги банки почнуть просто лопати, як бульбашки, один за одним. Але, виявляється, завдяки цьому саме зараз чудовий момент, аби домовлятися. Банкіри швидше підуть на поступки. Ми з даним клієнтом вже в такій складній ситуації, тому і нам, і клієнту, мабуть, треба чим швидше договоритися і починати жити по-новому. Отже, всі, хто мучиться з кредитом, руки в ноги і бігом в банк. Письмово звернутися в банк з заявою про те, що не може людина покрити цей борг. І відповідно зафіксувати те, що такі звернення в банк були. Зазначені листи можна буде в подальшому використовувати, наприклад, в суді, чи вказувати на те, що особа використовував всі можливості, да, які їй надані. Банкіри можуть або фіксувати курс долара, або розтягнути термін виплат, або взагалі дати кредитні канікули. І не чекайте, домовляйтеся прямо від завтра, поки житло не забрали за борги, щоб жити в справжньому будинку, а не в іграшковому. Ми в оранжевому домі сиділи.